хто ми? Я Кирилова Анастасія Євгенівна, мені 26 років, по професії я технік порядку. Що спонукало вас прийти сьогодні і йти на службу, потрапити на службу порядку? Ну, в першу чергу це управління змін на краще. Так, по-друге, може трошки змінитися в напрям від своєї професії, трошки війти в інший напрям. Управлення до кращого життя. Вибачте, ви готові до роботи в умовах країни? Так, звичайно, я фізично підготовлена. Я не знаю, що мається стараюся. Хочу спробувати себе в поліції. Як ставиться ще ваші близькі ваші плани? Звичайно, позитивно, тому що коли я сказала, що хочу попасти в поліцію, вони відреагували досить добре. На чому ще ви хотіли закцентувати увагу?